Творчий звіт художніх колективів коломийських шкіл відбувся у нашому місті. Юні таланти співали і танцювали на сценах кількох навчальних закладів. Професійне журі підводило підсумки. Кращі вокалісти і танцівники представлятимуть столицю покуття на обласному рівні. Творчі звіти художньої самодіяльності відбувалися на базі кількох коломийських шкіл. Юні таланти показали надзвичайно високу майстерність, кажуть в управлінні освіти Коломийської міської ради. У нас в Коломиї надзвичайно багато талантів і людей, які працюють, віддаючи дуже багато сил для того, щоб наші діти розвинути їхній талант. І для того, щоб залучити їх більше до школи, щоб вони чим менше були на вулицях і займалися якимись іншими справами. Колективи художньої самодіяльності створені при кожній школі. Діти співають, танцюють, грають на різних музичних інструментах, читають вірші. Щороку кількість учнів, які розвиваються творчо, збільшується, переконують керівники шкіл. До прикладу, в колективі «Передзвін» першої школи більше як 130 учнів. У нас є надзвичайно велика програма, програма на високому виконавському рівні. І я думаю, що сьогоднішні глядачі дійсно одержують задоволення від побаченого. Адже діти надзвичайно готувалися, і вони раді, і ми дякуємо за такий зал, який є переповнений в нашій школі. Ми, як ліцей природничо-математичний, стараємося в дітях виховувати і навчати їх таких предметів, як хімія, біологія, фізика, математика. Але попри все дбаємо і про всесторонній розвиток дитини, щоб дитина могла і співати, і танцювати, і грати на інструментах, і щоб кожна дитина робила це з величезним задоволенням для себе. Коломийські школярі завжди беруть участь в різних концертах, конкурсах та фестивалях. Наші голоси і танцювальні па знають далеко за межами краю, а все починається з рідної школи. Я не тільки вчуся, я співаю, танцюю, граю в шахи. Займаючись з ансамблем, мені надають можливість таку вносити свої корективи, свої пропозиції, і це допомагає мені так ніби розвивати в собі якісь лідерські якості і, можливо, навіть педагогічний талант відкривати. Я впевнена, що це мені допоможе в житті. Звіт художньої самодіяльності – це підсумок роботи всього навчального року. Учнівські колективи виступили дуже гарно, переконана начальник управління освіти Марія Грицан. Тепер вже й вчителі взяли приклад зі своїх учнів, створили хорову капелу, яка дебютувала у Стефаниковій школі. Є професійний ріст багатьох шкіл, багатьох колективів, різножанровість, багатоплановість і показують високе мистецтво. Ці звіти ми проводили і будемо проводити, тому що вони дають нам зріз так само культурного життя нашого кожного учнівського колективу і вчительського. В тому числі хочу сказати, що ми 2 роки поспіль мали гран-прі в області. І надіємося, що цього року ми теж з гідністю будемо виступати в області на заключному гала-концерті. Остаточні підсумки члени журі підведуть у понеділок. Будуть визначені та нагороджені кращі колективи. А справжні таланти представлятимуть наше місто на обласному рівні.